2,5 роки колонії поселення. У Ростові-на-Дону оголосили вирок громадському журналісту та блогеру Наріману Мемедімінову. Прокурори просили для нього 6 років ув'язнення. Про перебіг судилища, яке тривало 1,5 роки, дивіться далі у сюжеті. Громадський журналіст, блогер та активіст. Після окупації Криму Наріман Мемедімінов став тим, хто не змовчав. Він висвітлював усі безчинства російських загарбників, обшуки та суди над кримськими татарами. За це і сам потрапив за ґрати. Перший раз до його домівки російські спецслужби прийшли у 2016-му. Це було попередження. Вже тоді його родина зрозуміла. Кремлю не подобається діяльність Нарімана і за ним пильно стежать. У нас уже был обыск в 2016 году. И тогда, конечно, это, наверное, был такой, знаете, первый такой посыл, что нужно, да, приостановить свою такую вот гражданскую деятельность. Тем не менее, он всегда твердо стоял на своем. Да. Потім була адміністративна справа та штраф. І вже у березні 2018-го, після другого обшуку Нарімана Мемедімінова, арештовують. Приводом для порушення кримінальної справи стали 2 ролики, розміщені в інтернеті, та зроблені ще до окупації Криму. Нарімана окупанти звинувачують у пропаганді тероризму. Спочатку утримують у СІЗО Сімферополя і навіть примусово запроторюють у божевільню на так звану експертизу. Каждый день практически общаются с ним врачи, психиатры и очень удивляются, почему его вообще отправили на данную экспертизу. Так как это адекватный действительно человек. Влітку цього року, через рік після арешту Нарімана Мемедімінова, окупанти незаконно етапують до Ростова-на-Дону. Розгляд справи по суті триває 3 місяці. У суді адвокати вщент розбивають всі вигадані докази слідчих та свідчення так званих свідків. Сам журналіст заявляє, його справа – політичне переслідування. У суді він завжди усміхнений і в гарному настрої, хоча ілюзій щодо виправдального вироку немає. Самое главное, что я убежден в том, что я прав. Вот. Я убежден в том, что крымские татары не террористы и не экстремисты. Это абсолютная ложь. И будь она проклята во все времена. Вот. Преследование политически мотивировано только лишь за то, что я говорил и показывал происходящее в Крыму. Вот. И не позволял, чтобы на мой народ, на тех, кого арестовывают, на тех, кого обыскивают, увозят, теряют постоянно и так далее, кто-либо посмел сказать террорист, либо экстремист. За день до оголошення вироку Наріман Мемедімінов заявив, не боїться будь-якого терміну, призначеного судом. І знає, його справа, як і решти несправедливо засуджених його земляків, це їх маленький вклад в боротьбу всього народу за право вільно жити у своєму Криму. Це продовження переслідування кримських татар, і основною метою такого системного переслідування є намагання, щоб вкорінити страх в голови кримських татар, в їхню душу, щоб вони покидали Крим. Російська окупаційна влада хоче витіснити кримських татар з Криму. Прокурори просили для Нарімана Мемедімінова 6 років. Судді термін зменшили. Вирок – 2,5 роки. Суд переквалифицировал со второй части на первую часть статьи 205 прим. 2. Полный текст мы еще не получили, поэтому не знаем, в связи с чем суд посчитал и переквалифицировал Нариману часть. Об этом мы узнаем, когда получим полный текст. Позиция Наримана, он все-таки будет обжаловать данный приговор. Он считает, что он невиновен, и его необходимо оправдать. Я думаю, что и позиция прокуратуры не поменялась, и прокуратура также будет обжаловать данный приговор, так как прокуратура просила 6 лет лишення свободи. Адвокати Мемедімінова вже готують апеляцію на вирок. Її мають подати протягом наступних 10 днів. Наталя Барська, Вікторія Бойко, Заман, АТР.